та лосось 2 в 1. Такий великий, цей знімається ручний. Бренд хороший. Звук як справжнього пилососа. Знімається. Є насадка. На насадці є тріщина. Тут на прозрачному пластику є подряпини, потертості. От подряпини. Можливі потертості, подряпини, більше таких дефектів немає сильних, тільки тріщинка є на насадці і на прозрачному пластику є подряпинки, потертості. Як тягнути пилосос, катати, я не розібралася. На плитці він не крутиться, бо, тому що немає прорезинених накладок на колесах. На грубому коврі теж не крутиться. Напевно, з нахилом, ну, дитинка не отако. Потрібно розібратися.